Христи жінка. Вітаю вас усіх із наступаючим 2016 роком, із Різдвом Христовим. Хочемо побажати вам миру, радості, щоб було так, як сказав ангел, як сказали ангели пастухам: слава Богу на висоті, на землі мир і людям добра, у людях добра воля. Ми бажаємо миру усім нам. З Новим роком бажаю щастя, здоров'я і гарних успіхів. Наші маленькі, як слухачі. Слухачі. Хочу вам сказати, не чекайте Діда Морозу, він к вам не прийде. Я бажаю вам всього найкращого, нехай у вас все буде добре. Так, ми хочемо сказати, щоб ви чекали по справді зустрічі з Ісусом. От він до вас обов'язково прийде. Христос народився. Славімо Його! Додаток Світлого Радіо «Еммануїл» тепер є на App Store і Google Play. Завантажуйте додаток для смартфонів і планшетів, і Світле Радіо буде завжди поруч.